Дуже гарний вислів, він не мій, але він дуже доречний, я його дуже люблю повторювати і, напевне, сьогодні промовчала, бо десь вже його говорила. Але він дуже доречний і він продовжить слова Аркадія, що коли митці говорять, гармати мовчать. Тому я думаю, що десь ми мусимо культуру не просто підтягувати, розвивати, а настільки штовхати вперед, щоб, зрештою, ті кулі вже пересталися стіти над головами. Друзі, я дуже хочу, щоб ми вже... я не бачу всіх келики. Я хочу, щоб всі взяли келики. От зробили таке коло, взяли ті келики і всі почокались один з одним. Я хочу, щоб зараз наш співає славетний Мерсі Шор. Жива музика, це, звичайно, я не знаю, це для мене ото справжнє, яке є. Тому вам слово, в кого немає келика. Йдемо за келиками, чокаємося і просто відпочиваємо.